Тарас Шевченко. Причина. Скорочено. Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби невисокі, горами хвилю підійма. І блідий місяць над упору, із хмари де-де виглядав. Неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще третій півдні не співали, ніхто ніде не гомонів. Січі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. І ось у цю негоду біля гаю блукає щось біле, схоже на русалоньку. Ні, це не русалонька, це дівчинка, що її ворожка зробила причиною, аби вона не сумувала за хлопцем. Він рік тому поїхав і обіцяв повернутись, та мабуть загинув у далекому краї. Дарма, що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобриві, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжку в домовину з сиротою ляже. Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти її караєш, її молоду, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту, кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, одна як та пташка в далекім краю, пошли їй ти долю, вона молоденька, бо люди чужі її, її засміють, чи винна голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що соки любив. Блукала собі дівчина, аж поки не натрапила на русалоньок, а ті узяли та її залоскотали дівчину, а тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький, на силу ступає. І знегімся, товаришу, сьогодні спочинем, близько хата, де дівчина, ворота очинить. Поспішає козак, а ось же бачить, вона, Боже милий, бач заснула виглядавши. Меса закрила, кинув коня та до неї, Боже ти мій Боже, кличе її та цілує. Ні, вже не поможе, за що ж вони розлучили мене із тобою? Зарготався, розігнався, та вдуб головою. Поховали молодих по закону, сипали край дороги дві могили в житті. Нема кому запитати, за що їх убило. Посадили над козаком явір та калину, а в головах дівчини червону калину. Прилітає зазеленька, над ними кувати, прилітає соловейко, що ніч щебетати. Виспіває та щебече, поки місяць зійде, поки ті русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.